Голова ЦВК Михайло Охендовський поскаржився на шалений тиск з боку окремих політичних сил і заявив, що через спроби вплинути на роботу комісії його заступниця Жанна Усенко-Чорна оголосила голодування. Нині вона у лікарні. Очільник центру виборчкому додав, що комісія готова і може розпуститися лише за рішенням Верховної Ради. А просто залишити роботу було б злочином. Якщо не влаштовує законна, підкреслює, законна позиція Центральної виборчої комісії, яка ніколи не будується на догоду тієї чи іншої політичної сили, а завжди спрямована на виконання норм закону і захист виборчих прав громадян України, будь ласка, негайно припиніть безпрецедентний тиск на членів Центральної виборчої комісії. Кримінальним кодексом України за це передбачена достатньо сувора відповідальність.